полицейна. Врешті-решт, це гра. А то, що зараз відбувається в Україні, це життя. І віддячили їм. ЗСУ, віддячили людям, які б'ються, кажу ще раз за нас, які дають своє життя за нас. І тільки граємо в футбол. Але граємо так, як серце, знаєте, і даємо останні сили на тому футбольному полі, щоб вони, коли дивляться, ті 95 хвилин пішалися. Що це мінімум, яка наша відповідальність.